У Родниківці Уманського району 37-річний водій автомобіля ВАЗ-2107 не впорався з керуванням та скоїв наїзд на пішоходів, які йшли узбіччям. У ДТП постраждали 33-річний чоловік, 31-річна жінка та 1,5-річна дівчинка. Як повідомила поліція Черкаської області, сім'ю госпіталізували до реанімаційного відділення. Водій з місця автопригоди втік, поліцейські встановили його особу та затримали. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі.